Фонд американського актора Джорджа Клуні взявся за розслідування воєнних злочинів Росії в Україні. І вже передав до німецької прокуратури три справи. Правозахисники представлятимуть інтереси 16 українських постраждалих і сімей загиблих. Чи зможе Німеччина на основі наданих фондом матеріалів видати ордери на арешт, зокрема через Європол та Інтерпол, з'ясовувала Тетяна Логунова. Справедливість без кордонів. Злочини російських військових скоєні в Україні будуть розслідувати і в Німеччині. Фонд, заснований Амальта Джорджем Клуні, передав до Федеральної прокуратури Німеччини три подання з проханням ініціювати кримінальне розслідування російських воєнних злочинів в Україні. Вибір країни не випадковий. В німецькому законодавстві закріплений принцип абсолютної універсальної юрисдикції, пояснюють юристи, які брали участь у підготовці подань. За цим принципом деякі злочини є настільки серйозними і вважається, що вони становлять загрозу усьому людству, усім людям, тому обов'язок розслідувати такі злочини та переслідувати відповідальних у скоєнні таких злочинів виходять за межі країни, де злочини були скоєні. Тобто немає значення, чи постраждалі є українцями, чи де ці злочини були вчинені, хто є винуватцями в тих злочинах. Вони можуть розслідуватися та потім розглядатися в судовому порядку фактично майже в кожній країні світу. Матеріали, які тепер вивчатимуть німецькі прокурори, міжнародна команда слідчих та юристів фонду Клуні збирала, аналізувала та готувала півтора роки. Справ три. Перша стосується невибіркового ракетного обстрілу курорту в Одеській області. Влітку торік росіяни завдали ударів по житловій багатоповерхівці та базах відпочинку в містечку Сергіївка. Загинули 22 людини, ще 40 отримали поранення. Усі цивільні. Друге досьє по Харківській області. У його фокусі команда дири російських сухопутних військ, які під час окупації області незаконно затримали, катували та стратили 4 українських чоловіків. У третій справі зафіксовані злочини, скоєні російськими військовими у березні минулого року під час окупації Київської області. Це є лівий берег Дніпра. І там, так, в фокусі нашої справи є чоловік, якого незаконно затримали і піддали катуванням, а також є родичі, ми представляємо родичів чоловіка, якого вбили. Попри те, що в нас, ми працюємо з дуже цими конкретними випадками, ми намагалися продемонструвати, що це лише частина значно ширшої системи порушень. І тому ми здійснили таке певне дослідження, і ми зрозуміли, що були також і було дуже багато інших порушень, зокрема і незаконні затримання, зокрема і обстріли житлових будинків, підпали житлових будинків, були випадки сексуального насильства, зґвалтування, вбивства, катування, так, усе це мало місце, і, власне, тому ми вважаємо, що це був злочин проти людяності. У справах ідентифіковані й конкретні російські військові. Їх 22. Усі командири вищої та середньої ланки. Прізвища в інтересах слідства не розголошують. І це теж такий своєрідний, знаєте, сигнал для того, для російських військових про те, що абсолютно всі в підсумку будуть нести відповідальність. Ми з нашого боку робимо те, щоб жоден з них не уник цієї відповідальності. Тепер слово за німцями. Якщо прокуратура визнає надані докази переконливими, вона може почати кримінальне розслідування та видати ордери на арешт підозрюваних, а також звернутися до Інтерполу та Європолу. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».